За статистикою, з початку війни більша частина населення України почали розмовляти державною мовою. Згідно з даними опитування Центру стратегічних комунікацій, українці після 24 лютого сильно змінили своє відношення до рідної мови. На тлі війни абсолютна більшість, а це 83%, висловлюються про те, щоб українська залишалась єдиною державною мовою в Україні. Своя країна має мати свою мову, і одну, а не декілька. Люди, які бажають тут жити, бажають тут працювати, мають спілкуватися українською мовою і мають переживати за мову, за дітей, за майбутнє нашої країни. Якщо ми говоримо українською, значить я рахую, що ми виступаємо проти нашого ворога, росіян. Тому що російська мова – це мова агресора. І здається, що всі, що говорять мовою агресора, мають приходити на українську мову. Кожним днем у світі з'являється все більше охочих вивчати мову нашого народу. Люди переконані, що слово – наймогутніша зброя. Так, це наша рідна мова, але якщо ми з такого регіону, де ми народилися з російською мовою, то нам важко перестраюватися на українську. Але це ми розуміємо, що нам треба. Вона не повинна пропадати, то є своя мова, ми українці. Снайпер 79-ї аеромобільної бригади Микола Воронін про значення української мови говорить з практичної точки зору. Крик душі українського військового дуже гучно пролунав та сколихнув читачів, але, на жаль, так і не був почутий. Чоловік намагався донести емоції, які переживав після того, як у 2014 році відбулось вторгнення Росії в Україну. Я вважав себе космополітом до війни. Думав, що не можна обмежувати себе мовами чи націями, національностями. Ще я завжди мав бунтівний характер. Я вчився в Києві. У Національному університеті Києво-Могилянська академія. 7 років. Тут дуже вже всі тисли на українську мову. А я не люблю це. Я не як усі. І не люблю, коли тиснуть. Через це й писав вірші російською. Говорив частіше російською, ніж українською. Це було давно. 1 мільйон років тому. До війни. Війна повністю все змінила. Я зрозумів, що до неї жив без батьківщини. Війна подарувала мені Україну. Я почав цінувати її такою, якою вона є. Її культуру, символи, прапор, тризуб. Та все ж зазвичкою говорив російською. На важливість рідної мови звернув мою увагу координатор безкоштовних курсів української мови Катерина Мельник. Вже коли я йшов таким мирним містом поруч неї, ми вели собі розмову. І тут я раптом збагнув, що вони зробили в Криму і на сході України. Якби там високо цінували Україну, нашу мову і культуру, жодного шансу. Розумієте? Ніхто б не загинув із тих, хто пішов у небесну бригаду. Не гинули б діти, не руйнувалися б будівлі і долі. Стояв би і працював би Донецький аеропорт. Ніхто не захопив би і метра нашої землі. Ніде, якби не захищала наша мова і культура. Ось чому нещадно катували наших героїв за мову. Їх нащадки збули про їхні муки. І далі вважають, що обмежуватись у мовах не варто. Можна говорити російською, любити Україну. Боже, та це саме, що бути відданим одному коханому, справжньому чоловікові, і займатися проституцією у вихідні. Для розширення горизонту. Схаменіться, шановні. Як часто ми починаємо цінувати те, що втратили. І часто починаємо це робити дуже пізно. Та краще пізніше, ніж ніколи. Тож починаємо говорити українською, шановні. Бо ми того варті. Того варті наші небесні побратими. Українська мова має багатовікову історію та належить до наймилозвучніших в усьому світі. В умовах сьогодення вона є одним із наріжних каменів державності та єдності людей. Це наша захисна функція суверенітету. Тож підходити до мовного питання потрібно і вкрай важливо. Українські військові без тортур і насилля вираховують окупантів та зрадників за допомогою простого слова «паляниця». Словами можна як підтримати, так і вколоти. А мова – це генетичний код нації, який потрібно не тільки берегти, а й розвивати.